Вони збирали гроші на вулицях, на ринку, серед підприємців. Два місяці ініціативна група тернополян працювала у вільний час для того, щоб допомогти хворим дітям. Наймолодша учасниця акції – Власта. Попри юний вік, дівчинка сама зібрала 5 000 гривень. В будь-якому місці. І біля Тараса Шевченка, всюди-всюди. По всій Україні я ходила і збирала гроші, просила людей, які не хотіли нічого робити і не хотіли давати, то я кажу, хай вони будуть, то що ж поробиш. А другі люди, які давали, то я навпаки дякувала їм, і що вони теж допомагають діточкам. Гроші тернополяни здавали неактивно, зізнаються учасники проєкту «Здорові діти». Однак попри це, за два місяці вдалося назбирати понад 100 тисяч гривень. Ці кошти ми збирали два місяці, в сумі назбирали 104 тисячі гривень, з них яких 39 тисяч пішли на Тернопіль, закупивши обладнання, тобто на 35 тисяч гривень сьогодні. І також ще через два тижні приїде ще обладнання. Обладнання на майже 40 тисяч гривень, а це кардіомонітор. Апарат, який буде показувати життєві функції дітей, пульсоксиметр, визначатиме рівень кисню в крові та центрифуга, яка потрібна для аналізу крові, подарували відділенню інтенсивної терапії новонароджених обласної дитячої лікарні. Звичайно, що воно значно покращить виходжування, лікування наших новонароджених діток. А особливо мені приємно, що є такі сьогодні небайдужі молоді люди, які зуміли це зорганізувати. І, звичайно, всі наші, в основному тернополяни, які і не тільки долучилися до цієї акції, до збору коштів. Добрі справи ініціативної групи не завершились купівлею цього обладнання. Молоді люди вже спланували наступний проект. Волонтери збиратимуть гроші для дітей, хворих на ДЦП. Приєднуватись до благодійності закликають небайдужих тернополян. Уся інформація у соціальних мережах.